По-новому. Ми вчимося жити по-новому. Спокійно, це не якась агітка. Ми опановуємо рідну мову доволі просто і швидко. Ми навчились переносити втому річних недосипів, п'янок та інше. Викреслювати все, що рік тому нам здавалося найголовнішим. Викреслювати шрамами на пам'яті. Щоб це залишилось з нами, допоки ми дихаємо і не були розп'яті. Як сліпі або одноокі. Ми вчимось визнавати помилки і, звичайно ж, в першу чергу свої. Розрізняти фальцет кроків і травневий фальцет соловів. Доволі несподівано, але ми вчимося любити те, що ненавиділи завжди. Із халеп виокремлювати щось святе. Помиляється кожен з нас. Ми падаємо і встаємо знову. Ми вчимось постійно. І на цей раз ми вчимося жити по-новому. Все частіше сняться міста, у які скасовано потяги. Все чіткіше чуєш голос десь там, за дверей, прочинених протягом. Усе глибше пірнають думки, усе довшими тягнуться спогади. Все частіше враження, хто і ким буде далі, і хто з новим поглядом. Все гостріше лезо ножа, все коротші слова для речі. Усе далі тікає межа, як востаннє, так і нарешті. Всі ці збиті темпи і видихи нам покажуть, чого ми всі варті. Все давно вже готово до вибуху, і ми чекаємо на низькому старті. Чорнозем. Поговоримо без прапорів і без прізвищ, суто по факту. Хто і навіщо це все заварив? Хто і з чим прийшов в чужу хату? Чия зброя в чиєму місті? Усім розповідає про мир. Хто і якою водою навмисно і ретельно всім мізки промив? Про те, хто і за що відповість? І про те, чи скінчиться це скоро? Хто тут свій? Хто небажаний гість, або прямо сказати, ворог. Усі знають, про кого які, усім світом лунають пісні. Їх підспівують всі залюбки, слова вгідливі і голосні. Перед тим, як усе заперечити та у відповідь щось сказати, я підкреслю декілька речей, тобі краще їх запам'ятати. Ця земля саме тому й родюча, бо усіх, хто приходив з погрозами, тут чекала лише одна участь – стати добрим в нашому чорноземі. Сьогодні, 21 березня будь-якого року, у світі відзначається День поезії. Тому читайте поезію, пишіть поезію, живіть поезію. І, як казав великий Джим Моррісон, лише пісні і вірші виживуть під час Голокосту. Тому бережіться.